Иди, Володь. Хорошо, один. 35 тисяч років тому людина почала взаємодіяти з собакою, а перша військова служба собак розпочалася у ранньому залізному віці – в Асирії, розповідає старша наукова співробітниця історичного музею Оксана Рудковська. На одну собаку приходився вихователь, той, ну, той військовий, з ким вона буде йти в бій, і жрець, який буде її виводити з ярості бойової. А зараз це все виконує одна людина. З вівчаркою Джесі капітан поліції Костянтин Гром працює вже 6 років. За цей час вона допомогла правоохоронцю розкрити чимало злочинів. В пошуку наркотичних речей, зривчатих, допустим, собаку, от ми смотримо, да, беремо елементи ту машину. Візуально можна її відробити, да? А пронюхати как бы, вже чоловік не може. А собака, то есть, елементарно можна з ній там, за 2 хвилини машину всю пронюхати і вже убедитися, то есть, є там щось, нету. Правоохоронець розповідає, все найскладніше у співпраці з собакою – на початку. Необхідно вибудувати взаємозв'язок, а на це може піти близько року тренувань. Допустим, з ній, якщо виїжджаю, я от віжу там, де вона йде послідує, там, де може чуть-чуть, ну, потеряти, или, ну, різні моменти, тобто специфіку її знаю. Неформальна лекція про взаємодію людей та собак відбулася на літньому лекторії історичного музею. Спочатку відвідувачі слухали лекцію про історію домашніх та службових собак. Це часів палеоліту торф'яний шпіш. І ми з вами бачимо, як вона виглядала. А після лекції правоохоронці показали співпрацю з собакою під час пошукових робіт та інших операцій. Кінологи також відповіли на запитання відвідувачів. Зокрема, дали поради, що робити, якщо собака напав. Ті собаки, які, скажімо, ну, беремо непідготовлену, вона буде йти в якийсь предмет. Ну, сумку вашу викинете, і все, вона туди переключиться. От це саме, ну, от, що можна зараз сказати, ефективно буде працювати. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.